400 тисяч гривень занижених податків і 100 тисяч штрафу. Саме стільки боргувало державі одне із будівельних підприємств краю. Усе, що довелось віддати в режимі податкового компромісу – це 20 тисяч або 5% від заборгованості, без штрафу та пені. Бюджетною знижкою, кажуть, залишились задоволеними. Дана можливість, звичайно, з якою ми скористалися, вона, звичайно, економить кошти, економить час, дає можливість підприємствам з певністю дивитися в майбутнє, тому що зменшуються можливі зобов'язання зі сплати податків. Фінансової вигоди податковий компроміс несе і юридичну. Відповідно до законодавства, підприємство, котре добровільно здається фіскальникам, звільняється від адміністративної і навіть кримінальної відповідальності. Внесені зміни до Кримінального процесуального кодексу і зазначено, що в разі застосування податкового компромісу до платника податків не застосовується кримінальна відповідальність, передбачена статтею 212 Кримінального кодексу, це ухилення від сплати податків. Надану законодавчу можливість почати бізнес із нової сторінки підприємства краю чомусь ігнорують. Із понад сотні тих, котрі сьогодні працюють на загальній системі оподаткування, на компроміс із фіскальниками пішло ледь більше десятка. На сьогоднішній день до нас звернулися 17 підприємств з застосуванням податкового компромісу. Загальна сума, яку б вони мали б сплатити до бюджету, складає більше 7 мільйонів. До бюджету на сьогоднішній час оці 5% сплачено трошечки більше 200 тисяч. Мільйонні втрати фіскальників не лякають. Навпаки, сьогодні вони запрошують усіх недобросовісних платників використати свій останній наданий державою шанс. Цей проект закону і закон був розроблений для того, щоб був якийсь компроміс між державою і платниками податків, для того, щоб забезпечення коштів до бюджету відбулося негайно, для того, щоб платники податків звільнилися від будь-якої відповідальності, могли працювати далі. Тобто це такий своєрідний компроміс. Наразі строки для досягнення примирення між державою і бізнесом підганяють, адже податковий компроміс діє лише протягом 90 днів з дня набуття чинності закону, тобто до 16 квітня. Про те, що навали охочих порозумітися серед місцевого бізнесу не буде, податківці знають. Чому, пояснюють дуже просто. Здавшись зараз, підприємства бояться попастися на гарячому потім. Оксана Чушкіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.